Кіно, що не засноване на реальних подіях, але відзняте в реаліях української війни. У Києві вийшла у прокат драма «Бачення метелика». Стрічка розповідає про аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка повертається з російського полону, але нові випробування чекають її і на рідній землі. Про те, як знімався український фільм та як його приймали на Каннському фестивалі, розкажемо у нашому сюжеті. 32-річний режисер Максим Наконечний задумав створити ігрове кіно про аеророзвідницю на позивний «Метелик», коли монтував документальний альманах «Невидимий батальйон» про жінок на війні. Над сценарієм він працював разом із лауреаткою Шевченківської премії Іриною Цілик. Для своєї дебютної стрічки режисер обрав професійних акторів, які грали з військовими, добровольцями та волонтерами. Ну, найважче мені було втримати правильну дистанцію, працюючи з таким делікатним і непростим і важким матеріалом, тобто не впасти в оце надмірне зображення страждань людських і трагедії, але при цьому бути достатньо близько, аби з достатнім рівнем інтимності розказати цю людську історію. Виконавиця головної ролі Рита Бурковська під час зйомок змушена була опанувати навички керування дроном, а також відвідувати курси парамедицини разом із госпітальєрами. Акторка каже, що цей досвід її лише збагатив. Чи пам'ятаєте ви, при яких обставинах вас було затримано учасниками незаконних збройних формувань? Так, я, звісно, їх пам'ятаю. Це був підрив групи, тобто ми підірвалися, я вилетіла, втратила свідомість. Ну, ось так. Чи вона така, як ви? Ну, тобто, це може бути історія про вас. Тобто, ми не грали якихось там умовних людей, якихось там. Ми грали про тих, от, з ким ми можемо зустрітися тут, на вулиці, в кіно і так далі. Це історія про кожного з нас. Тобто, це могло все статися і з кимось іншим. Кращу подругу головної героїні Сороку зіграла відома українська режисерка та сценаристка Наталка Ворожбит. Вона каже, що на проби вирішила піти одразу після того, як прочитала сценарій. Там багато сильних сцен, мені дуже подобається кіно за його стриманість і, ну, якась є хороший смак, знаєте, розказувати про таку драму насправді таким спокійним якимсь способом. Зйомки фільму кілька разів переносилися через ковід. І все ж, торік на початку лютого робота над стрічкою була завершена, а західні партнери з Чехії, Хорватії та Швеції представили його на міжнародних кінофестивалях. Фестивальна світова прем'єра відбулася минулого року в Каннах. Це був один з двох українських фільмів, який представляв Україну в Каннах. Єдиний фільм від України в одному з основних конкурсів «Uncertain Regard». І це було перша наша така перша зустріч зі світом, зі світовим глядачем. Вона пройшла дуже успішно. Після того фільму ось весь цей час подорожує світом. Він був і в Індії, і в Швеції, і в Норвегії, в Польщі. «Бачення метелика» отримав нагороду як кращий фільм у конкурсній програмі «Паралелі та зустрічі» на кінофестивалі у Сербії. А на Одеському кінофорумі його назвали найкращим українським повнометражним фільмом. Ну, з поверненням метелика. Слава Україні! Героям слава! Запускай! Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.